Прийшла до сюди, щоб дізнатися глибше в історію цього нещастя, цієї біди чоловічої. І людей стільки погибло ні за що, не про що. Вспоминати треба, це не можна забувати. Це треба передавати слідуючому поколінню, щоб це в нас ніколи цього не случилося. Не можна забути такі події, як Холокост, який уніс мільйони життів. І досі ми дивимося, коли нам по телевізору показують ці програми, і з слізами на очах. Ми повинні цінити життя тих людей, які віддали за нашу батьківщину, за наше світле майбутнє. Під час Другої світової війни нацисти винищили понад 4 мільйони євреїв, з яких 1,5 мільйона були діти. Людей винищували за етнічну приналежність. Батьки вбили, а дитя? Осталося живе, ну не розстріляли їх. І люди бігли, кого можна було спасти, і вони вона схватила це дитя. А воно чорненьке таке, кудравеньке. Що ж робити? Тому що цигані теж розстрілювали. Знаєш, тому що не можна. Вони її перекрасили, вона сказала, що це племінниця, що батьки йшли, та там їх там те саме дитя осталось. Ну, придумала історію. Моя мама, вона сама з Чернігівського району. В Чернігівському районі було дуже багато євреїв під час війни. Там була єврейська школа у них в Чернігові. І вона розказує, що коли євреїв розстрілювали і хоронили, то геть аж земля ворушилася. Так було страшно на це дивитися, без сліз не можна було, каже. Дуже всі переживали, і дуже багато чернігівців переховували євреїв у себе, ризикуючи своїм власним життям. Трагедія Голокосту завжди буде для всіх, як застереженням про небезпеку, що несе війна, ненависть, фанатизм та расизм. Це, мабуть, болезнь Гітлера. Він теж єврей був, у нього єврейський фанатизм. І він ненавидів. Німецькі фашистські загарбники, вони хотіли знищити єврейські поселення, щоб, а також і різні нацменшини, щоб їхня арійська раса панувала у цьому світі. Цей захід для того, щоб показати людям, що в нашій державі не забувають про те, що треба пам'ятати про ті звірства, і щоб ніколи ні в якій країні не було ні війн,